На годиннику 20:30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події четверга, 2 липня, зокрема про таке. Власники 19 фермерських господарств на Львівщині подали клопотання про відшкодування збитків через підтоплення. Реальної допомоги зараз люди, які її потребують, не отримують. А різні там такі дрібні компенсації, вони не вирішують проблеми фермерів. Хворі на міодистрофію Дюшена, хворобу, що призводить до втрати здатності рухатись, просять легалізувати в Україні необхідний для лікування препарат – дефлазакорт. Призупинить, пригальмує розвиток хвороби, і дитина зможе, звісно, довший час простояти на ногах, тобто він зміцнить м'язи. 2 липня – Міжнародний день собаки. Ми розкажемо історію одного пса, що зараз шукає домівку. Вона, дівчинка, дуже активна, тобто вона сама ще дитина, і поводитись з нею треба, і увагу їй приділяти треба, так само, як і дітям. Власники 19 фермерських господарств на Львівщині подали клопотання про відшкодування збитків через підтоплення. Загалом наслідки негоди оцінюють у 25 мільйонів гривень. Наша Іванка Дусько була на одному із угідь, які затопило. Скільки врожаю втратили фермери? Дивіться. Проходила потік води, та всі рослини є нахилені. З часом вони відновлюються, але навряд чи, що вони вже будуть мати ту силу, потужність, які є. Подивимося, зараз вони здорові, вони красиві. Та? Це також вплине значно на загальну врожайність поля. Дмитро вирощує зернові культури. Землю орендує. На цьому полі посадив сою. Планував зібрати 60 тонн сої. За словами фермера, 17 гектарів майже 6 затопило. Останні гектари землі вони знаходяться біля річки Сукінь. І 26-28-го, коли були великі грози, річка Сукінь вийшла з берегів. Якщо ми бачимо, де проходить річка Сукінь, всі поля є біля неї. Та? І майже це все поле воно було затоплено водою. На цих полях росте пшениця та ріпак. По попередніх підрахунках орієнтовна врожайність ріпаку планувалася біля 2-2,5 тонни. То на тих ділянках, де було затоплено, очікую, якщо я зберу по одній тонні, то я буду досить щасливий. Загалом фермер підрахував збитків на суму 2 мільйони гривень. Після зливи Дмитро разом із землепорядником та сільським головою склали акт, в якому зафіксували наслідки підтоплення. В даній ситуації треба прийняти ситуацію, змиритися з тим, що є, та ті кошти, які недоотримуємо, ніхто, навряд чи мені хтось поверне, та планую далі працювати, якось можливості запобігти тому тяжко буде. Але руки не пускаю, хочу працювати. Єдиний такий момент є, що коли там цього року рік такий, минулий рік був складний, банки не йдуть на жодні уступки. Та? Вони просто кажуть, є кредит, є відсотки, прошу плати. На Львівщині є 19 господарств, які втратили урожай через підтоплення на суму близько 25 мільйонів гривень. Це дані обласного департаменту агропромислового розвитку. Що стосується допомоги із резервного фонду бюджетів, то механізм є відпрацьований. Такий 1% від бюджету, від витратної частини бюджету закладається. Кожен рік в бюджетах всіх рівнів. Він якраз передбачений для подолання застереження, подолання наслідків подій надзвичайних, таких, яких не можна було передбачити при складанні бюджету. Механізм є розроблений, першим кроком – це обстеження, визначення суми збитків, а далі все залежить від господарника. Не оголошення надзвичайний стан у Карпатах в зв'язку з такими паводками. Чому не оголошені? Тому що питання говорить про те, щоб компенсацію дати фермерам, господарствам і так далі. А як не оголошений надзвичайний стан, звідки брати ці гроші на компенсацію, на покриття? Оголошувати треба знову тендери, закупівель, а це тягнеться місяцями, півроку. Таким чином реальної допомоги зараз люди, які її потребують, не отримують. А різні там такі дрібні компенсації, вони не вирішують проблеми фермерів. Для того, щоб вберегти свої фермерські угіддя від підтоплень, професор радить обирати територію, досліджуючи басейни розливу річок, по можливості будувати дамби та висаджувати дерева. Іванка Дусько, Володимир Статник, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
За минулу добу на Львівщині виявили 152 випадки захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 5730 випадків інфікування, з них 863 пацієнти одужали, 146 померли. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. 1200 зразків біоматеріалу перебувають у черзі на ПЛР-дослідження. За порушення правил карантину керівникам чотирьох закладів громадського харчування у центрі Львова скерували попередження. Відповідне рішення прийняли на засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій. Якщо порушення зафіксують повторно, то ці заклади можуть закрити. Перший заклад – це є театр «Правди пива» на площі Ринок. Другий заклад також знаходиться на площі Ринок, називається «Бар Мюшлі». І ще два заклади, які знаходяться на вулиці Староєврейській, це називається «Грибуче ябко» та «Кафе Румс». Тобто дані заклади, сьогодні районна адміністрація попередить їх про надання попередження і про те, що неприпустимо, щоб такі попередження фіксувалися і порушення, в першу чергу, фіксувалися знову. Підозрюваних у вбивстві колишнього сільського голови села Миклашів взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Львівщини. Нагадаю, на будинок колишнього сільського голови села Миклашів напали в ніч на 21 червня. Ось де стався напад. Нападники були у масках. Вони зв'язали і жорстоко побили господарів, а забрали гроші та ювелірні вироби, після чого втекли. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Йому було 62 роки. Дружину травмували. Двох львів'ян, які причетні до злочину, затримали 30 червня. Одного у Львові, іншого у Закарпатській області. Їм 26 та 29 років. Хворі на міодистрофію Дюшена просять підписати петицію про легалізацію в Україні необхідного для лікування препарату. Для цього записали короткі відеоролики і поширюють їх в інтернеті. Міодистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке призводить до втрати здатності рухатись. За словами Юрія Галюлька, батька одного із хлопчиків, які мають цю хворобу, в Україні таких дітей є 444. Мене звати Ільдар. У Ельдара міодистрофія Дюшена – це рідкісне генетичне захворювання, яке призводить до втрати здатності рухатись. Ельдару 6, і він разом з батьками вже бореться за своє життя та життя інших дітей. Родина створила благодійний фонд, який допомагатиме дітям в Україні з хворобою Дюшена. Страшно жити з таким діагнозом, коли на початках, коли вам каже лікар, у вас міопатія Дюшена. Лікарі собі дозволяють сказати, що це невеликовано, це рання смерть. І навіть дають рекомендації, щоб не більше дітей не заводили. Тому що може бути випадок, що знову народиться хлопчик, і в нього може бути таке ж саме захворювання. Про хворобу Ельдара у сім'ї дізнались, коли хлопчику було 3 роки. Ця хвороба проявляється у віці 5-6 років, коли дитина починає вже там спотикатися, падати. Тобто, коли вже більш такі явні прояви цієї хвороби, тоді більшість ймовірність її виявити. Виявляється вона тестом ДНК-аналізу, який підтверджує хворобу Дюшена. За словами Каріни, уповільнює прогресування хвороби препарат Дефлазакорд. Він не зареєстрований в Україні, тож жінка створила петицію, аби легалізувати ці ліки. Зареєструвавши препарат Дефлазакорд в Україні, він допоможе дочекатися багатьом дітям. Саме основний препарат, який вже на останніх стадіях розробки, і в найближчим часом ми дуже сподіваємося, що ми отримаємо ці ліки. Призупинить, пригальмує розвиток хвороби. І дитина зможе, звісно, довший час простояти на ногах, тобто він зміцнить м'язи, ходити, ну, тобто зможе рухатися, активніший бути. Ельдар кожного дня по 3 години працює з реабілітологом. Присідає, віджимається, качає прес, аби підтримувати м'язи в тонусі. Для такої дитини потрібно постійні фізичні навантаження, власне, робота з нижніми кінцівками. Дітки дуже важко рухаються, важко пересуваються, але одночасно не можна робити перевантаження. Окрім цього, хлопчик вчиться читати та вже знає кілька віршів. Моя рідна батьківщина має назву Україна. У мене і нація своя. У мене і нація своя. Україна.
Українець, мама, я. За словами батька хлопчика Юрія Галюлька, в Україні за офіційною статистикою є 444 дитини, які хворіють на міодистрофію Дюшена. Вони відзняли відео, де просять підписати петицію про легалізацію необхідних ліків. У мене братик Владик, йому 4 рочки. Для того, щоб він зі мною грався, йому потрібні ліки. Допоможіть, будь ласка. Допоможіть всім діткам одужати і відчути справжнє дитинство. Назар Онисько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів. 6 львівських будинків внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Це житлові будинки і вілли, збудовані наприкінці 19-го, початку 20-го століть. Більше про них Оксана Цихоляс розкаже. Цей будинок на вулиці Костя Левицького, 23, побудований у 1888 році. Його проєктував львівський архітектор Владислав Годовський як приватну віллу. Тепер її внесли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Об'єкт, на мою думку, унікальний з огляду на архітектурне вирішення фасадів, дуже оригінальне вирішення бічного входу до цього будинку. І він також є пов'язаний з певною історією громади менонітів у Львові. А це вілла на вулиці Тарнавського, 35. Її збудували на початку 20-го століття, і вона є пам'яткою архітектури місцевого значення. Тепер її визнали пам'яткою державного значення. Об'єкт має характерне асиметричне вирішення фасадів, асиметричну композицію фасадів з розташуванням наріжного такого виступаючого фронтону наверху. Об'єкт однозначно належить до архітектури модерну. До Державного реєстру пам'яток також несли будинки на вулицях Грабовського, 6А, Кучера, 15, Магазинова, 3, Мучна, 50. Занесення до пам'яток – це означає статус і табличка. Міністерство не фінансує пам'ятки. Власники пам'яток державного значення мають підписати охоронний договір з управлінням охорони історичного середовища. У охоронному договорі прописується все, що може зробити даний власник в пам'ятці і що повинен зробити. Наприклад, якщо в нього там є незадовільний технічний стан, він повинен його ліквідувати до якогось часу, тобто привести пам'ятку до провести якісь першочергові протиаварійні роботи. Якщо, наприклад, в нього є пластикові вікна, йому дається термін на заміну їх на дерев'яні. До Державного реєстру пам'яток пропонували внести 33 львівські будівлі. З них у Кабміні обрали 6. Оксана Цихоляс, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Більше 2000 безпритульних собак вдалося прилаштувати за час роботи комунального підприємства «Лев». Найчастіше львів'яни забирають молодих та невеликих собак, яких можна тримати у квартирі, розповідають в стерилізаційному центрі. Сьогодні у Міжнародний день собаки ми розкажемо історію одного пса, що зараз шукає домівку. Цю активну його хату собаку звати Ріна. Їй приблизно півтора року. Забрали її з вулиці майже місяць тому. Потрапила до нас вона з вулиці Гвардійської в ошейнику. Ми думали, що вона домашня, просто загубилась. Але вже достатньо часу пройшло, ніхто так і не шукає. Тому шукаємо ми для неї нову сім'ю. Вона дівчинка дуже активна, тобто вона сама ще дитина. І поводитись з нею треба, і увагу їй приділяти треба, так само, як і дітям. Тут, у комунальному підприємстві «Лев», безпритульні собаки можуть перебувати 3 тижні. За цей час тварин тут стерилізують і вакцинують від сказу та інфекційних хвороб. Ріна поки не знайшла господаря. За цей період наразі ще не трапилось хорошої нагоди для неї. Можливо, тому що вона трохи специфічна. Можливо, ці вуха, але це її родзиночка, і, можливо, колись саме за них і оберуть. В сім'ю вона однозначно потребує ту, яка веде досить активний спосіб життя, тому що вона рухлива, енергійна така собачка. І якщо це старші люди, то це буде не співпадіння темпераментів. Зараз на підприємстві є 62 собаки. Усі вони шукають домівку. Адміністраторка притулку Ірина Шевченко каже, під час карантину люди стали менше цікавитись собаками. Проте від початку року комунальники відловили 255 собак. Майже 200 вдалося прилаштувати у сім'ї. З людьми ми підтримуємо обов'язковий зв'язок. Вони складають нам фотозвіти, фотографії, умов проживання.
харчування. Дуже радіє душа, коли бачимо щасливі очі собак і щасливі очі господарів. Є такі на собачки, потрапляють, що ми навіть не були впевнені в тому, що вони потраплять в сім'ю, але знаходяться люди, які їх забирають. Забирають і їм подобається. Бувають різні випадки, бувають навіть, що травмована тваринка, її важче прилаштувати. Але є добрі люди, є добрі серця, відкривають і приходять і забирають. Якщо ж собаці не вдається знайти господаря, тварину випускають на місце вилову, де за нею стежить і підгодовує опікун. Проте на підприємстві ставлять собі амбітну мету – знайти дім для кожної собаки. Оля Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів завтра о 17:00. Тоді побачимось. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.